Нещодавно я показував такий електронний штангенциркуль. От, але трошки покаявся, що не взяв для нього футляра. Взяв штангенциркуль без футляра. І от мусив вигадувати такий от чехолчик для нього. Взяв таку тканину досить тверду, не знаю, чи то від жалюзів, чи від чого. Вирізав форму такого чехла. Пізніше по кругу прошию і ще всередину вшию такий от, таку полосочку, щоб можна було чехол закривати. От, так от по кругу прошив його. Просто звичайною ниткою прошив. Трошки повчився шити. От зараз його виверну. І вийшов у мене от такий от, такий от чехол. Пробую, як буде штангенциркуль. От дуже гарно сідає. Вже екранчик царапатись між інструментом не буде. Правда, є мінус, що може включитись у такому чехлі. Краще був би пластмасовий футлярчик. Але я думаю, і такий чехол послужить. Всім дякую за увагу, заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.